Перш за все, поданий урядовий законопроект до Верховної Ради, який вже розглядався, має право на життя, але не є конче необхідним зараз. Другий ваш такий законопроект і забезпечуючи його проведення через Верховну Раду, уряд намагається послати додаткові позитивні сигнали для наших західних партнерів в Європейському Союзі, Сполучених Штатах, про готовність уряду діяти у відповідності з європейським енергетичним законодавством. Це своєрідний тактичний елемент, але третя позиція, якщо ми проаналізуємо європейське енергетичне законодавство, наші зобов'язання, які виходять із нашого членства того енергетичного співтовариства, то ви там ніде не знайдете вимог, пов'язаних з тим, щоб, наприклад, 49% прав управління газотранспортною системою мало би здійснюватись за участі іноземного партнера. Все, що вимагається від української сторони відповідно до нашого членства в договорі енергетичного співтовариства, відповідності з третім енергопакетом, це, власне кажучи, здійснення анбандлінгу або розподілення за видами бізнесу нашого газового сектору. Тобто, коли було розпочато процес виведення компанії «Уртрансгаз», яка, власне кажучи, оперує і газотранспортною системою, і системою підземних сховищ газу, то, власне, це і є започаткування процесу розподілення. Чому виникають питання стосовно того, щоб обов'язково зреалізувати 49% прав на управління ГТС за участі іноземного інвестора, іноземного партнера? Сумніви виникають у зв'язку з тим становищем, в якому зараз знаходиться Україна. Де-факто це стан зовнішньої агресії. Ми розуміємо, що будь-які дії, навіть пов'язані з благими намірами, намірами реформування газового сектору, газотранспортної системи, вони обов'язково матимуть своїм наслідком деяку дезорганізацію. І це те, чого не можна дозволити. В принципі, виводити газотранспортну систему і систему підземного зберігання газу із Нафтогазу, перетворювати повністю самостійний суб'єкт господарювання, це логічно і це доцільно робити. Однак, здійснювати паралельно зроблення єдиного, технологічно єдиного газотранспортного комплексу на підприємства, пов'язані із, власне, магістральними газопроводами окремо і підземними сховищами газу окремо, зараз не є доцільним. Зараз важливо пройти критичний період зими 2014-2015 року, щоб газотранспортний комплекс, як і раніше, працював централізовано. Практично Україна знаходиться в фазі газової блокади з боку Росії. І ми бачимо, що це набуває затяжного характеру. Тому в цьому контексті керованість газотранспортною системою, керованість газовим сектором набуває першочергового значення. Зміна алгоритму проведення реформи. Реформа сама по собі не є самоціллю. Вона повинна дати нову якість використання газотранспортної системи, системи підземних сховищ газу, але не ціною дезорганізації їх роботи. Особливо критичний період, коли проти України здійснюється і військова агресія, і здійснюється, по суті, газова блокада. Тим більше загрозою повного перекриття не тільки постачання газу, те, що ми маємо на сьогодні, але й перекриття також транзитних газових потоків через Україну. Тому пріоритетами номер один, на мій погляд, для уряду і влади в цілому, це є забезпечення енергетичної безпеки, забезпечення захисту критичної інфраструктури і, власне кажучи, проходження ось цього осінньо-зимового періоду 2014-2015 років з мінімальними збитками, так би мовити. Причому, виходячи із того екстремального варіанту, що ми залишимося своїми проблемами сам на сам
і наші європейські партнери, які солідарно вони з нами не були, просто об'єктивно можуть виявитись не в змозі нам посприяти. Оскільки випадку, якщо буде достатньо холодна зима, то, власне кажучи, в Європі не виключений дефіцит газу на піку споживання. Причому він може бути створений штучно з боку Росії, яка, в принципі, готує зараз варіант, ну, скажімо так, контрсанкцій з боку Росії проти Європейського Союзу за санкції ЄС проти Росії. Поки уряду відповідним чином здійснюється у напрямку забезпечення роботи енергетичної системи, газотранспортної системи, зокрема, якраз з урахуванням цього особливого періоду. Тому мені здається, що стосовно означеного законопроекту урядового, який вже породив такий серйозний резонанс, надіюсь, в парламенті і в суспільстві, може бути прийняти своєрідне таке відкладене рішення, що називається. Тобто даний законопроект міг би бути розглянутий і прийнятий законодавцями, але з застереженням, що він набуде чинності в поствоєнний період. Власне кажучи, після того, як ми пройдемо, як мінімум, зимовий сезон 14-15 років, досягнемо певних домовленостей з Росією за участі, звичайно, Європейської комісії, тому що в двосторонньому форматі нам цього не досягнути. І лише після цього можуть бути запущені в реалізацію ті ідеї, які закладені в даному законопроєкті. Без подібних підходів в подальшому дійсно не обійтись, тому що українська транспортна система потребує залучення іноземних інвестицій. Ми можемо використати також унікальні можливості нашої системи підземного зберігання газу. І безперечно, що для цього потрібно зробити їх більш відкритими і прийнятними для участі в них зарубіжних інвесторів, перш за все європейських компаній. Деякі з них до цього готові, але звичайно, що за таких обставин, в таких умовах, сподіватися лише на те, що після прийняття урядового законопроекту вони кинуться в Україну, ну, це як мінімум наївно. Ну, будь-яка реорганізація, навіть не буду називати словом реформа, будь-якого підприємства, неважливо в якому секторі, це завжди певна дезорганізація. Тим більше, коли мова йде про те, що виникають два нових суб'єкти підприємства, магістральні газопроводи України і підземні сховища України. Це практично два нових суб'єкти. Плюс кожний з цих двох нових суб'єктів буде також, якби, мати двох співзасновників. З одного боку, це буде урядова сторона, з іншого боку, потенційний іноземний інвестор. Тобто, ви розумієте, що якби ці пазли скласти докупи так просто не вдасться. Все рівно буде якийсь певний організаційний період. Ну, я можу так з історії пригадати, що, наприклад, створення НАК «Нафтогаз України» 98 рік. В лютому 98 року був виданий указ президента Кучми. Знадобилось 3 місяці, щоб підготувати відповідну постанову уряду про реалізацію цього указу і створення НАК «Нафтогаз України». Постанова з'явилася в кінці травня 98 року. І знадобилось ще порядка 7 місяців до кінця 98 року, перш ніж, власне кажучи, те, що ми називаємо зараз НАК «Нафтогаз України», постало як організована структура, як підприємство. В нинішніх умовах, коли ми ведемо розмови про те, що буде, по суті, виділення, ділення і створення нових суб'єктів, це означає, тим більше з участі, знову ж таки, потенційного і поки що віртуального суб'єкта, це означає просто додаткову кількість організаційного хаосу і затрат, яких ми не можемо собі дозволити в цих умовах. А в подальшому, коли ми проходимо військовий період, воєнний період, власне кажучи, реалізується далі по запропонованому алгоритму.
І тоді вже, власне, можна очікувати, що замість віртуального чи теоретичного партнера в обох підприємствах і магістральних газопроводів, і підземного зберігання газу, з'являться конкретні компанії. Можливо, уряд знає щось більше, і, напевно, він знає щось більше, ніж знаємо ми, але, принаймні, мені невідомо, хто не абстрактно, а конкретно із серйозних компаній готовий взяти участь в подібних підприємствах. Це то питання не в тім, що у них немає інтересу, інтерес є. Але умови для втілення цього інтересу в життя далеко не адекватні з точки зору іноземного інвестора. А ми саме ведемо мову про іноземного інвестора. Такий вопрос прийняття цього закону, то неоднократно виступає і прем'єр-міністр, і чиновники пониже, постоянно подают вот необходимость принятия этого закона под таким соусом, что если мы сейчас не примем этот закон, то завтра будет Южный поток, и как бы на нашей трубе можно вообще поставить крест с точки зрения ее зарабатываемости на транзите российского газа. Тогда якобы, ну да, там объемы упадут вообще до минимума, и мы тогда как бы потеряем какой-то определенный кусок там заработка. Ну, премьер-министр как-то называл сумму 4 миллиарда долларов в год. Так вот мой вопрос. Сейчас действительно ли критично вот это, если мы не примем этот закон, то ЕС даст зеленый свет строительству Южного потока в нынешних условиях? Эти питания не так взаимоповязаны, как про них говорят. Більше того, комплекс, чи клубок, точніше, взаємопов'язаних питань значно більший, ніж просто все зводити до питання Південний потік чи українська ГТС. Головне, що полягає, головне полягає в тому, що навіть коли Росія, уявимо собі, реалізує проект Південний потік, вона все рівно потребуватиме української ГТС як шляху доступу до підземних сховищ газу. А підземні сховища газу і конче необхідні для того, щоб стабілізувати, підтримати надійність постачання Європи газу. Тому що ні Південний потік, ні Північний потік не мають по своїх маршрутах необхідних обсягів систем підземних сховищ газу. Ну, їх не може бути, де ви на території акваторії моря їх зробите. Тому, в принципі, з одного боку, в урядових аргументах є своя логіка, але цю логіку не можна вважати такою, як 100%. Це просто частина аргументації, але не вся аргументація. Тут важливо розуміти мотиви, якими керується російська сторона при реалізації проєкту «Південний потік». І мотиви європейської сторони, коли вона то гальмує «Південний потік», то, так би мовити, залишає йому вікно можливостей. Росія хоче проштовхнути Південний потік, виходячи не тільки з того, що це там у них записано в стратегії енергетичній пріоритет створення безтранзитних енерготранспортних систем, яким вона керується вже понад 10 років, які поступово втілює життя. Тобто це, по суті, проекти експорту корупції в Європу. І в цьому сенсі ці проекти вже реалізуються. Якщо ми про будівельну фазу Південного потоку бачимо лише там на екранах телевізорів, і то в бутафорському вигляді там десь пару труб зварюють і тягають то на узбережжі Росії, то на узбережжі Болгарії, то в принципі, от в плані, так би мовити, реалізації інтересів низки підрядників, корпоративних структур, як в Росії, так і за рубежем, інтересів низки фігур, що створюють політичний так для реалізації цього проєкту, цей проєкт реалізується. Загальна кошторисна вартість всіх модулів цього проєкту, починаючи від Ямалу до узбережжя Чорного моря, плюс морська ділянка і плюс європейська ділянка, сягає 56 мільярдів євро. 56 мільярдів євро. Мінімальна норма відкату по газпромівським міркам 22%. Себто чистий кеш
12,3 мільярда євро. Ну, тепер можете самі дати відповідь на те, яким стимулом до реалізації проєкту є ця цифра. Це теж відповідь на те, чому в Україні йде війна. Одна з відповідей. Тому що через воєнний сценарій в Україні Росія показує Європейському Союзу ненадійність України як транзитної ланки взагалі. І звідси, мовляв, робиться, Європа має зробити логічний висновок про необхідність Південного потоку. Ну і звідси якраз витікають хитання маятникоподібні Європейської комісії, коли вона то заморожує Південний потік, то якби говорить про те, що нічого немає проти нього, тільки він має відповідати європейським нормам. Тому в даному випадку, звичайно, уряд якби намагається діяти до певної міри на знешкодження такого сценарію. Але це необхідні, проте недостатні аргументи для того, щоб сценарій Південного потоку знешкодити. Що необхідно ще? Власне кажучи, необхідна схема, нова схема, чи заміна старої архаїчної радянської схеми прийомки передачі газу на західних кордонах України, яка збереглася з часів СРСР, на іншу схему прийомки передачі газу на східному кордоні України, на українсько-російському. Оце є важливий момент. Ми робимо свою газотранспортну систему відповідною до норм і стандартів ЄС, ми робимо її прозорою, відкритою. І ми говоримо про те, що готові надавати європейським компаніям послуги з прийомки передачі і транзиту, причому послуги де-юре з транзиту газу. І в цьому сенсі якби важливе значення матиме якраз зміна цієї схеми. Але знову ж таки, тут далеко не все залежить від України. Тому що можна збудувати газовідвідувальні станції на сході, але потрібно також, щоб і європейські компанії погодились на перегляд відповідних позицій в своїх контрактах «Газпрому». За доброю волею вони на це не погодяться. Це то знову ми підходимо до того, що питання майбутнього ГТС України полягає у тісній взаємодії України, уряду України з Європейською комісією, з європейськими компаніями, принаймні деякими з них, які вже піонерно працюють з нами в частині реверсних постачань. І тільки таким чином можна створити критичну масу яка зусиль і впливів, яка змусить змінити правила гри на ось цій лінії газового транзиту Росія-Україна-Європейський Союз. Виключно кроками одностороннього характеру, якими б вони правильними, відповідними європейському законодавству не були, на жаль, ми не в змозі цього зробити. Потрібні консолідовані зусилля. І ще один важливий момент, чому, так мовити, важлива взаємодія з іншими компаніями, країнами. В ситуації обходу виявляємося не тільки ми, але також, наприклад, і Словаччина. Тому що ті газові потоки, які йдуть через нас, потім далі вони в основному йдуть через Словаччину і розходяться по території Європейського Союзу. Тому в даному випадку ми з словаком виступаємо як природні спільники. І, звісно, справа, що Європейська комісія віддає перевагу тому, щоб працював вже перевірений газовий маршрут. Не випадково, що 2009 року Європейська комісія запропонувала відповідній брюссельській декларації механізм допомоги Україні в модернізації ГТС. А як пов'язане транспортування газу із потребою в сховищах на території України? Олексій, спільно ТВ. Ну, просто транспортування для мене виглядає просто транспортування для чого сховища. І це перше питання, а друге, що буде із Прикарпаттрансгазом, Черкаситрансгазом і так далі? Ну, куди вони будуть відходити, до якого підприємства? Якщо ну там в якихось є сховища, а в Черкаситрансгазу, наприклад, немає. Дивіться, функція газотранспортної системи України – це не тільки транзит газу, як це часто подається в засобах масової інформації, особливо зарубіжно.
наших трубах весь газ. І газ внутрішнього видобутку, і газ, який ми по імпорту закуповуємо в Росії чи в Європі, і газ транзитний. Тобто, по суті, образно кажучи, три газові потоки сходяться і знаходяться в одних і тих же трубах. Газові сховища відіграють роль своєрідних газових акумуляторів, якщо можна так сказати. Специфіка нашої газотранспортної системи полягає в тому, що, маючи великий обсяг підземних сховищ газу, влітку ми накопичуємо в них газ, взимку його використовуємо. В тому числі і з метою підтримки, технічної підтримки стабільності транзиту, підкреслюю, технічної підтримки стабільності транзиту до країн Європейського Союзу. Так було завжди в радянські часи. І в цьому сенсі, в технологічному сенсі, функція до транспортної системи не змінилась. І окремо самі по собі не існують труби, а окремо газосховища. І точно так же окремо не можуть існувати газосховища без труб. Бо для того, щоб щось потрапило в газосховище, воно має прийти по трубах. Таким чином, я на цьому особливо наголошую, що це єдиний технологічний комплекс – труби і газосховища. Так, їх можна організаційно відділити. І така практика в Європі добре відома, коли окремо існує підприємство магістральних газопроводів, а окремо існують комерційні суб'єкти у вигляді підземних сховищ газу. Найближчий приклад – Словаччина, де існує підприємство EU-Stream, це, власне кажучи, словацький «Уктрансгаз», і окремо існують дві компанії – «Нафта» і «Позагаз», які утворені на базі тих двох підземних сховищ газу, які є в Словацькій Республіці. Вони існують абсолютно як окремі комерційні суб'єкти, але технологічно це все працює як єдиний комплекс. Ми маємо, маємо мати на меті теж, можливо, в подальшому таку словацьку модель для реформи нашого газотранспортного сектору, але не обов'язково. Наприклад, в тій же Польщі там інша модель, коли компанія-оператор Gas System одночасно оперує і трубопроводами, і, власне кажучи, підземними сховищами газу. І жодної проблеми це не складає. Яким чином там окремі обласні чи регіональні підрозділи «Уктрансгазу» будуть в подальшому існувати, то це, власне кажучи, питання до самої подальшої схеми реформування. Залежно від того, яка схема буде обрана, так відповідно і відбудеться там регіональне розподілення. Питання може полягати і в тому, що якщо ми візьмемо до уваги, що у нас 13 підземних сховищ газу, 12 з них на материковій Україні, одне в Криму, то, власне кажучи, теоретично на базі кожного з газосховищ можна створити окреме підприємство. Я вже говорив, наприклад, в Словаччині. Але знову ж таки, чи матиме це сенс? Напевне, що ні. Напевне, що газосховища, які розміщені на сході України, вони менш потужні, вони більш локальні, прив'язані до місцевих потреб, місцевої промисловості, місцевого споживання. А газосховища, які розташовані на заході України, ось цей кущ п'яти газосховищ, вони найбільш потужні, вони, власне кажучи, складають левову частку підземних сховищ газу, і вони зорієнтовані якраз на підтримку експортних постачань, в тому числі, мається на увазі російського транзиту до Європи. Тому тут підходи мають бути різні. Я думаю, що в уряді до кінця ще така схема реально, а не теоретично, не викристалізувалася. І це питання часу. І це те, чому я говорю, що не варто форсувати, не варто поспішати, щоб потім не перетворитись на посміховисько чи не створити додаткових проблем замість вирішення існуючих. А для чого, на вашу думку, уряду ініціювати розподіл на підприємства великі? На магістралі і транс. Ну, як я вже сказав, що в принципі, якщо взяти до уваги, наприклад, словацьку модель, то там зроблено саме таким чином.
Я не знаю, можливо, хтось поглянув на досвід Словаччини і йому сподобалось. Мені, наприклад, теж досвід Словаччини подобається. Але, знову ж таки, ми маємо взяти до уваги, якщо беремо словацький приклад, що зовні воно виглядає добре, але в тій же Словаччині вирішили минулого року, стратегічно вирішили повернути у державну власність 49% пакет 49% акцій компанії Ustream, коли буде для цього нагода. Як відомо, 49% там були приватизовані в 2002 році, якщо не помиляюсь, консорціумом у складі німецької E.ON Ruhrgaz і французької Gaz de France-Suez. В 2011 році ці компанії вирішили піти із словацької газової промисловості, з холдингу словенський Бунаринський Премисел, як такий. Вони вийшли і продали свій пакет акцій чеському енергопромисловому холдингу. Звичайно, погодивши це з урядом Словаччини, який був не в захопленні від такого рішення, і, власне кажучи, виходячи з цього, словацький уряд зарезервував за собою опцію зворотнього викупу цієї частки. Тому що вони дійшли висновку, що все ж таки краще, коли інфраструктурою опікується уряд і вона знаходиться під контролем уряду. Хоча 51% був за урядом, за міністерством економіки, тим не менше, на думку, знову ж таки, словацького уряду, це не забезпечувало повної контрольованості компанії. На показники, економічні показники, фінансові показники компанії Ustream протягом 10 років, ми побачимо, що там було впевнено, певна тенденція зростання і в абсолютних, і в відносних показниках. Тобто ця модель, в принципі, спрацювала. Але, знову ж таки, словаки врахували і негативний досвід, коли іноземний інвестор, виходячи з його мотивів, приймає рішення, яке створює проблеми для галузі. 51% ніби залишили під контролем уряду, але як потім з'ясувалось, що практично це був лише формальний акт, що 51% під контролем уряду. Реально вони втратили контроль над нафтотранспортною системою, над компанією «Транспетрол». І це коштувало їм колосальних зусиль з тим, щоб відновити контроль, і вони здійснили зворотній викуп цих 49% компанії «Транспетрол», і таким чином закрили серйозну проблему для себе. Тому якби не все так виглядає привабливо, як воно виглядає на перший погляд. При реформуванні, чи вдасться уникнути входження в управління трубою, так званою, компанії з сумнівною репутацією, чи, можливо, навіть компанії, афілійованих з «Газпромом»? Тобто, чи зможе потім «Газпром» чи 49% купити через, скажімо так, офшорні фірми, там, зареєстровані на Заході, частину нашої стратегічної інфраструктури? Гарне питання. Ну, дійсно, така загроза існує. Проте, скажімо, визначити афілійованість компанії з «Газпромом» достатньо легко. Це не складає великої проблеми. Інша справа, що має бути поставлений законодавчий бар'єр на участь якихось офшорних компаній. Тому це, якби, теж достатньо легко вирішується. Проте, на мій погляд, головним критерієм тут має бути, і в принципі так і є, я не знаю, чому, пояснюючи свій законопроект, урядовці якби десь цей аргумент затінюють або й не згадують. Є один критерій, при якому «Газпром» і будь-які інші компанії, афілійовані з ним, відсікаються. Це критерій роботи цих компаній за енергетичним законодавством Європейського Союзу. Ті ж самі три енергопакети. Як ми знаємо, «Газпром» категоричний противник. Більше того, він рекомендує наполегливо Європейському Союзу переглянути третій енергопакет.
відмовитися від нього взагалі. Для нас же це якби базис, правовий базис для реформування ГТС. Чому, власне кажучи, свого часу, якщо ми пригадаємо, Газпром, обіцяючи Януковичу там знижки чергові ціни на газ у 2011 році, 2012 році, ставив питання про вихід України з енергетичного співтовариства. Це він робив саме з метою, щоб прибрати ось цей правовий базис, який може бути використаний Україною для блокування участі Газпрому в можливому консорціумі. Тому тепер, якби, якщо ми з цього виходимо, що наш правовий базис – це наше членство в енергетичному співтоваристві, і третій енергопакет в цьому плані, як і разом з другим, як ключові елементи конструкції, то, власне кажучи, можливість участі Газпрому тут виключається. Інша справа, що європейські компанії, які можуть бути навіть не афілійовані з Газпромом, можуть бути його партнерами і можуть зіграти на його боці за певних обставин, певних умов. Певні обставини це можуть бути ті відсотки відкатів, про які ви казали. Так, так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Але знову ж таки, на мій погляд, тут також існує запобіжник, тобто ніщо не може бути прийнято, ніяке рішення, без згоди з основним акціонером, яким залишається уряд України, 51%. Знову ж таки, хитрощі завжди в деталях. Буде багато що залежати від того, як буде виписаний ось цей потенційний майбутній договір з управління. Там можуть бути якісь дрібним шрифтом окремі позиції, які і створять певну шпаринку. От цьому є небезпека, і тому, якби, я думаю, що з цього виходять сумніви, які були озвучені партією «Свобода». Але знову ж таки, це залежить від скрупульозності, адекватності роботи юристів, які будуть супроводжувати цю оборудку, якщо по ній буде прийнято відповідне рішення. Нічого тут жахливого немає, просто все має робитись, базуючись на правовому підґрунті. Якщо так буде робитись, тоді проблеми будуть мінімальні. А якщо буде все робитись як випадку з Росукренерго, то відповідно і отримаємо чергову схему. Як взагалі зараз має виглядати споживання газу так, щоб пережити зиму і надалі, щоб жити якось зручно і без постійних газових стресів з боку Росії? Слушне питання. Якщо ми візьмемо до уваги перше півріччя цього року, 2014 року, то в принципі спожито загалом 24,6 мільярди кубічних метрів газу за півроку. Себто, якщо ми це екстраполюємо на рік, то у нас вийде по року там 49,7 мільярдів кубометрів газу споживання. Минулого року ми спожили 50,3 мільярди кубів. Тобто виходить так, що цього року, не дивлячись на воєнну ситуацію, не дивлячись на газову блокаду, ми споживаємо газ так, як ніби нічого не трапилось. Ну, принаймні, в першому півріччі. Тому це створює серйозний виклик на друге півріччя. Споживання газу потрібно буде скорочувати адміністративним шляхом, директивно, ударно, я би сказав. Перш за все, промисловим споживачам, підприємствам газохімії. Ну і, в принципі, виходить із того, що зараз потрібно заощаджувати на гарячому водопостачанні в цей гарячий період часу, щоб потім бути з гарячою водою в холодну пору року. Зараз піднялось багато вереску, медіа-вереску, зокрема, що трапиться, що твориться, коли зараз в Києві, наприклад, немає гарячої води. Ну, так, ситуація аномальна, звичайно, але потрібно виходити з того, що краще зараз, хай не буде гарячої води, ніж її не буде взимку. Звісна справа, що ми не можемо сказати точно, який буде дефіцит по газу, оскільки не знаємо, наскільки буде холодною зима. В принципі, за тим підрахунком, які є на сьогодні, якщо зима буде середньостатистичною, то нічого жахливого не трапиться. Ми пройдемо
в умовах теплового дискомфорту, але ми більш-менш нормально пройдемо цю зиму. Проте, як я вже говорив, потрібно виходити з того, що зима буде екстремально холодною, Росія перерве будь-яке постачання газу, Європа буде не в змозі нам допомогти з реверсом, бо там виникне теж дефіцит газу, і це було в 2012 році. І тому нам доведеться обходитись тим, що ми маємо. В цьому сенсі важливе значення матиме досягнення домовленості в тристоронньому форматі. Переговори мають поновитися, хоча вели мову про серпень місяць, але в Європі зараз відпустки, війна в Україні, а в Європі відпустки все за розкладом. Тому переговори поновляться у вересні місяці. І безперечно, що потрібен нестандартний варіант виходу з ситуації, якої потребують, в принципі, всі три сторони. Що б не говорили там десь в Москві, вони також від цієї ситуації потерпають. Вони дотримують виручку, вони збільшують свої ризики, що Європа кардинально перегляне газові відносини з Росією. На мій погляд, поле для компромісу в тому вигляді, в якому ці переговори велись раніше, це до регулювання з одного боку боргових питань, те, що вимагає «Газпром» від України, з іншого боку цінового питання, що вимагаємо ми від «Газпрому». От в цьому форматі перспективи знаходження компромісного рішення немає. Потрібен нестандартний підхід. На мій погляд, він існує як тимчасове рішення, як рішення, скажімо, там, на півроку чи на рік, можливо, до періоду арбітражного рішення в Стокгольмі. Суть його доволі проста. Сторони абстрагуються від будь-яких боргових і цінових питань, і вирішують питання в спосіб, який використовувався в 90-х роках. Росія транзитує свій газ в Європу, оплачуючи його транзит газом. Тобто газом за транзит. Тобто будь-які розрахунки цінові, боргові просто виносять за дужки до моменту, коли арбітражна інстанція в Стокгольмі винесе там своє рішення, чи проміжне, чи остаточне. Відповідно, звичайно, постане питання, це ж нелегко зробити, тому що постане питання пропорції, за який обсяг транзиту, скільки газу потрібно заплатити. Ну, якщо взяти там приблизно 90-ті роки, кінець 90-х років, коли ця схема працювала, то, в принципі, за транзит 110 мільярдів кубічних метрів газу Росія сплачувала порядка 30 мільярдів кубічних метрів газу для України. В інші роки там були інші пропорції, тому десь, виходячи з цього, може бути прийнято якесь тимчасове рішення. Знову ж таки, в діалозі сам на сам з Росією ми і в цьому форматі, чи в цьому відношенні теж не досягнемо. Тобто це має бути за участі, активної участі європейської сторони, причому не в її якомусь дистанційованому споглядачському ставленні до переговорного процесу, а в активній позиції, в консолідованій позиції з Україною. Бо ми в одному човні. Ну, от так би я десь коротко сформулював. Можливо, десь в вересні чи жовтні, думаю, що чим ближче буде опалювальний період, тим більш зговірливою буде Москва. Таке рішення може бути досягнуто. Таке чи якесь подібне. Я не претендую на якусь унікальність такої ідеї. За одним єдиним винятком. Якщо гору Росії не візьмуть мілітаристські підходи. Коли понад усе буде показати кузькіну мать Європі, а Україні вони вже показують, як вони вважають. І тоді вже якась економічна логіка просто не працюватиме.